В Олександрії біля багатоповерхівки на вулиці Сківська утворили сміттєзвалище. Побутові та будівельні відходи за 10 метрів від будинку привозять вантажівки і трактори. Про це знімальній групі день за днем розповів мешканець багатоповерхівки Олексій Артюх. На місці побувала Ольга Проценко. Ці фотографії нашій знімальній групі надали мешканці багатоповерхівки на вулиці Сківська, 2 в Олександрії. Олексій Артюх розповідає, на пустир перед 9-поверхівкою привозити сміття невідомі почали минулого року, коли тут розібрали недобудову. Багато дворів, де багато дітей живе, і центр міста, по суті, недалеко, але от пустир був, тут недобудований будинок, і відповідно влаштували смітник, звозили там побутове і харчове сміття. І діти, відповідно, там і пляшки, і тут шприці якісь були. Зараз на місці недобудованого будинку ось цей котлован. Сюди, каже мешканець будинку Володимир Цуркан, спочатку автівки привозили будівельні відходи, а згодом інший непотріб. На наших очах постійно проходить момент такого плану. Вивозиться сміття. Сміття – відходи якогось виробництва. Ймовірно, розбирання якихось будинків. Ми не знаємо, хто це вивозить, хоча ми бачимо постійно тут транспорт комунальних підприємств міста Олександрія. На момент зйомки сюжету на пустир приїжджає ось цей грейдер. З'ясовуємо, він належить комунальному підприємству «Благоустрій». Водій Сергій Фестун говорить, отримав вказівку розчистити сміттєзвалище. Ми сюди завозили сміття, те, що ми пісок згортали, чистий пісок завозили, щоб тут не росло бур'яни, там, щоб легше косить було. Ну, як наше населення, самі знаєте, все підряд почали сипати туди. Та, що ото й вийшло, сміття звалище. Водій каже, як тільки тут з'являється купа сміття, комунальна техніка приїжджає на полігон розгортати непотріб та вирівнює ділянку. Ця територія знаходиться у приватній власності. Наша знімальна група з'ясовує, кому вона належить. Ольга Проценко, Анатолій Басистий, день за днем.